Мир вам! Ось уже 13 травня 2021 року. Ще один гарний сонячний день подарував Господь. Вчора я не знайшов можливості зробити запис. Сьогодні зупинився в цей ранок і думаю, треба зранку потрудитись, щоб щось зробити. І роздумую над тим, над чим трудимось ми. Я дивлюся в цьому парку ще мало людей, хтось дехто біжить, дехто прогулюється, дивиться на природу. А так, в основному це працівники. У нас тут є невеличкий зоопарк, вони кормлять тваринки там. Хтось косить траву, хтось бачив, їздить, прибирає сміття. Щоб людям, які прийдуть відпочивати в день, їм було приємно прогулюватися по парку. Хтось над цим трудиться. А як відносно нас? Ми також над чим трудимось? Чи просто ми користуємось працею когось іншого? І я згадав, що Іона, який проповідував в Ніневі, а потім він сидів і відпочивав під кущом чи під рослиною, яку виростив Господь, йому було приємно. А потім, як черв'ячок підточив і та рослина засохла, то Іона дуже був стурбований, розстроєний. І Бог йому каже, чому ж ти так розчарувався, чому ти такий розстроєний? Це та рослина, над якою ти не трудився, вона виросла сама, Бог її виростив. Як часто ми розстроюємося, коли щось не так, як нам подобається. Але ж ми мало трудимось над тим, над чим ми, можливо, могли б потрудитися. Нехай цей день, який подарував нам Господь, буде днем нашої праці. Потрудимось. І те, що ми зробимо, буде благословенням для інших. Бажаю всім прекрасного, благословенного дня, рясних вам Божих благословень і потрудись, благослови когось.